Кінець політичної кризи в Іспанії. Парламент затвердив Педро Санчеса на посаді прем'єра країни. Перша спроба голосування за його кандидатуру в неділю провалилася. Нині ж вотум довіри депутатів Санчес отримав із переваги лише в 2 голоси. Вирішальним виявилося рішення каталонських та баскських парламентарів утриматися і не висловлюватися проти. Торік в Іспанії двічі проводили парламентські вибори. Обидва рази перемагала партія соціалістів на чолі з Санчесом. Утім, абсолютної більшості набрати їм не вдалося.